Ожеледиця зранку 10 січня накрила майже усі траси Миколаївщини. У соціальних мережах водії масово повідомляли про складні ділянки автошляхів та аварії. Так, станом на 9 ранку, за інформацією керманичів, було практично неможливо проїхати по трасах Миколаїв-Київ та Миколаїв-Одеса. Навіть без того жахливій дорозі Н-11 через слизьке покриття в кювет завалилася фура. У службі автодоріг області повідомили, що вивели на очистку доріг усю техніку ще зночі. Працювали в оперативному режимі і міські комунальники. Висипали на Миколаївській вулиці 65 тонн солі. На автошляхах чергують три оперативно-рятувальні бригади Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поки що прогнози синоптиків невтішні. Негода вируватиме в області ще у п'ятницю, 11 січня. Шановні громадяни, керуючи транспортними засобами на слизькій дорозі та за складних погодних умов, потрібно бути особливо уважними та обережними. Чітко дотримуйтесь правил дорожнього руху. Обирайте небезпечну відстань, швидкість, дистанцію руху, а також уникайте різкого гальмування та маневрування. Обережними мають бути також і пішоходи, які вимушені пересуватися по слизьким дорогам та тротуарам. Вагітним жінкам та літнім людям, дітям радимо перечекати негоду вдома. У разі екстреної ситуації звертайтеся за номером 101 до служби порятунку. Бережіть своє життя та своїх рідних.